Як саме травмувався Олександр Солтес, ніхто не бачив. Не чули й криків потерпілого. Його тіло побачили після верстата вже запізно. Агрегат буквально замотав його, відірвавши руку. Поруч лежали лише окуляри чоловіка. Сам потерпілий травмувався, позиція його була травмування, коли він знаходився спиною до верстата. І самі травма, яка була заподіяна, вона повинна спричинити значний крововилив. А на місці крові не смертна стала раніше, а вже це стало якби травмування механічне, як наслідок того, що там з потерпілим могло статися якийсь серцевий напад або інше захворювання, що спричинило його падіння спиною на обертові частини. Цю версію перевіряють у поліції. Не виключають також, що Олександр зачепився за агрегат одягом. Тож рештки спецформи перевірятимуть експерти. Відкрито кримінальне провадження, відомості до якого внесені до єдиного реєстру за статтею 271 Кримінального кодексу України. Тобі ж це порушення вимог законодавства про охорону праці, частина друга, яка спричинила загибель людини. По кримінальному провадженню призначені ряд криміналістичних експертиз, судово-медичні експертизи, значить, направлені відповідні вимоги на проведення перевірок до з питань охорони праці, вилучені, значить, відповідні документи в даному підприємстві на «Укрзалізниці». У поліції з'ясували, чоловік був допущений до роботи з підвищеною небезпекою. Цю процедуру у депо проходить кожен працівник. Так і так проводять його кожен день. Заходиш на роботу інструктаж, і так позапланові, повторні, завжди інструктажі проходять. Про те, що Олександр міг працювати із агрегатом на підпитку, його колеги виключають. Ну, на підпитку вас приходити не можна, я правильно розумію? Ні, не можна. Комісія все контролюється, не можна. Приходить в комісію, все клається. Кожного ранку, правильно? Ну так, да, ми приходимо, дивимося нас. А там чи майстер говорить, може, що вони не поїхали? В Олександра Солтеса на вихованні було двоє маленьких діток. У моторовагонному депо він працював 8 років, був токарем 5-го розряду. Втім, про свого підлеглого його керівництво говорити відмовилось. Шановна, я вам просто поясню ситуацію. Зараз мені просто не хочеться багато балакати. Справа в тому, що займається цим всім питанням і відповідні органи. Від коментарів до закінчення слідства відмовився і головний інженер депо. Лише повідомив, родині загиблого підприємство допоможе матеріально. Не залишились осторонь і колеги Олександра, адже чи отримає сім'я чоловіка якусь компенсацію від держави, поки невідомо. Якщо експертиза доведе, що чоловік упав на агрегат вже мертвим, на грошову допомогу можна не сподіватись.